У Києві відбувся прем'єрний показ фільму «Одесити на Донбасі». Повнометражний документальний фільм, створений міжнародним продюсерським центром «Форпост» за підтримки Держкіно. В цьому фільмі немає одного головного героя. Це фільм об одеситах. Це фільм о тих одеситах, які пішли в зону АТО і, повернувшись, не завжди знайшли підтримку серед своїх близьких і окружаючих. Герої фільму – одесити, які брали участь у бойових діях на Донбасі. Кіборги, добровольці, госпітальєри, кадрові військові. У кожного свої причини поїхати на фронт, у кожного своя військова історія. Я не грав якусь роль, завідомо написано. Я просто ділився мислями, розказував свої спогади. Прем'єру фільму у столиці присвятили Дню Збройних сил України, який відзначатимуть 6 грудня. Всі військовослужбовці будуть мати велику пільгу на квитки, а ветеранам АТО, думаю, що буде безкоштовний перегляд. Переглянути фільм можна у кінотеатрах мережі «Планета Кіно» у Києві, Харкові, Сумах та Львові з 30 листопада по 6 грудня. Олена Стойко, Олександр Мостовий, «Військове телебачення».